За даними Запорізького обласного управління статистики, станом на 1 травня поточного року заборгованість із заробітної плати на підприємствах нашого регіону складає 91 мільйон гривень. З них 17,7 мільйона гривень – це борги на економічно активних підприємствах. Як повернути свої кревні? Говоритимемо сьогодні в прямому ефірі програми «Тема дня». В студії для вас працює Наталя Зворигіна. Дякуємо за допомогою жестовою мовою пані Ганні Кириченко. Шановним телеглядачам нагадую, що до нас зателефонувати у студію можна за телефоном 239-02-19. Наживо дивіться нашу програму на Facebook-сторінці UA Запоріжжя та на сайті нашого телеканалу. А я вітаю у нашій студії гостей, пані Ірину Разуваєву, заступницю начальника департаменту соцзахисту населення Запорізької обласної державної адміністрації, і пані Ірина ще й відповідальний секретар Запорізької обласної комісії з питань погашення заборгованості із заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Вітаю, пані Ірина. І пана Павла Наливайка, директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас. Доброго дня. І, шановні друзі, у мене зараз до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, оця заборгованість, про яку я щойно сказала, як вона відбувається на роботі ваших підрозділів? Будь ласка, пані Ірина. На департамент соціального захисту населення покладається функція ведення моніторингу процесів, які відбуваються відносно виплати заробітної плати. Тому, перш за все, ми працюємо із місцевими органами виконавчої влади, з органами статистики. І, безумовно, у нас є такий орган, як обласна комісія з питань погашення заборгованості. Аналогічні комісії працюють і на територіях. Тому координація цієї роботи покладена на наш департамент. Дякую, пан Павло. Ну, тільки за 2019 рік до нас фактично з 20 тисяч людей, які звернулися до наших бюро, місцевих центрів, регіонального центру, 575 осіб звернулися з питання порушення норм трудового законодавства. Вони або просили, щоб їм роз'яснили порядок реалізації їх прав трудового законодавства, там, по виплаті заробітної плати, по звільненню, по переведенню або з інших питань. І 26 людей звернулися для того, щоб ми змогли відновити або в суді, або в досудовому порядку порушені права, пов'язані з порушенням роботодавцем їх трудового законодавства. Я пропоную зараз подивитися, у нас є інфографіка щодо заборгованості. Будь ласка, покажіть нам. Це заборгованість у період саме, от ви казали, пане Павло, за 19-й рік, це з січня по квітень. І ми бачимо тенденцію на зниження цієї заборгованості. Ось, зверніть увагу, перший стовпчик – це заборгованість на підприємствах Запоріжжя, а жовто-гарячий стовпчик – це підприємства всієї області. Третій стовпчик – це економічно активні підприємства. І ми бачимо, як знижується особливо заборгованість на економічно активних підприємствах. Якщо в січні це було 109,4 мільйони, то вже на березні це вже 15,7 мільйонів. Тобто робота, яка ведеться, вона ефективна. А я прошу ще показати нам графік. Оце графік, як за кілька років, з 2011 по 2018, як зростала ця заборгованість. І я можу сказати, що от сплеск, ми бачимо, 16-й, 17-й рік, 18-й, він, фахівці пов'язують його із підвищенням мінімальної заробітної плати. Тому просто грошова маса, вона зросла. Дякую. Я хочу попросити вас прокоментувати те, що ми побачили. Ну, дійсно, заробітна плата, розмір заробітної плати, безумовно, позначається і на розмірах заборгованості. Але хочу сказати, що найбільші борги заробітної плати в нашій області були у 1996 році. Тобто це явище не нове. Тоді заборгованість по нашій області складала 268 мільйонів гривень.
при заробітній платі 151 гривня. Суб'єктів господарювання, які мали борги з заробітної плати, було більш ніж 700. Сьогодні у нас з вами це 46 суб'єктів, і там є структурні підрозділи, наприклад, такого підприємства, як «Облавтодор» 11 таких, обласний водоканал, тобто суб'єктів, які мають легальні борги заробітної плати, їх стало в рази менше. Але відносно росту, який ми побачили на графіку, тут більш всього позначилась криза на такому потужному підприємстві, як ПАТ «Обленерго». Значна робота була проведена з центральними органами виконавчої влади для того, щоб знайти порозуміння у цьому питанні. І поступово, але остаточно у березні цього року вдалося розблокувати цю ситуацію і погасити борги перед підприємством. На жаль, це підприємство втратило за цей час і працівників кваліфікованих, набуло інші проблеми, але проблема погашення боргів на цьому підприємстві вирішена. Ну, а я хотів би сказати якраз в продовження цієї теми, що до нас звернулася жіночка, перед якою було заборгованість якраз «Запоріжжяобленерго» по заробітній платі. Не багато, не мало, більше 36 тисяч гривень була заборгованість тільки по поточній заробітній платі. Вона повинна була отримувати свою сім'ю, звільнилася з основного місця роботи, але ж заборгованість не зникла. Вона звернулася до нас, щоб в судовому порядку вирішити це питання. Ну, була проведена відповідна робота, написана позовна заява до суду подана. І в судовому порядку підприємство визнало поточні борги і сплатило борг о 36 тисяч гривень. Разом з тим була нарахована також в позові була визначена розмір заробітної плати на час фактичного вимушеного несплати заробітної плати. І така заборгованість складала разом 67 тисяч. Рішенням суду, це суттєва сума. Рішенням суду було визнано цей розмір заборгованості, і «Запоріжжяобленерго» сплатило цю заборгованість. А зараз я пропоную послухати пані Аллу Малигіну, голову обласної організації профспілки працівників житлово-комунального господарства, місцевої промисловості, побутового обслуговування населення, про стан справ на підприємствах галузі. Будь ласка. Є підприємства, де є заборгованість по заробітній платі, звісно. Маємо підприємства, де є заборгованість заробітної плати. І це підприємства життєзабезпечення, без яких населення не обійдеться. В першу чергу це КП «Облводоканал» Запорізької обласної ради. Це підприємство обслуговує 8 районів Запорізької області. Також підприємство комунальної власності Енергодарської міської ради та підприємство «Чисте місто Енергодара». А також знову створене підприємство «Тепловодоканалу Енергодарі», яке залишилося без тарифів, без оплати через те, що неврегульованими залишилися економічні питання. Та ще підприємство «Чисте місто» у Приморську. Ситуацію на цих 5 підприємствах ми тримаємо на контролі. Заборгованість на комунальному підприємстві «Облводоканал» – частина березня, квітень та частина травня. Вона складає більше 2 місяців, тому ми ставимо питання перед власником обласною радою та перед департаментом житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Сьогодні поновлено роботу комісії при департаменті, яка створена головою облдержадміністрації. За попередню інформацію, її засідання призначене на 19 червня. На нього запрошені представники власників цих підприємств. Більшість працівників, а у нашій галузі не дуже високі зарплати, вони на 15-20% нижчі, ніж середня по області. По місту не можуть підтримувати життєзабезпечення своїх родин. Важко уявити собі, як людина може жити без заробітної плати, як піти до магазину, як оплатити комунальні послуги. Заборгованість заробітної плати негативно впливає на виплати єдиного соціального внеску, внеску до пенсійного фонду, на соціальне страхування. Сьогодні великі борги і по виплаті
виплатах, за лікарняними листками непрацездатності. Люди страхуються в надії, що у скрутний момент життя, коли важка хвороба або травма, вони отримують якісь додаткові виплати. Але заборгованість заробітної плати не дозволяє нормально функціонувати таким фондам соціального страхування. Ну, ми почули, що пані Алла апелює до власника обласної ради, апелює до департамента. Пані Ірина, прокоментуйте, наскільки це дієво. Да, дійсно, на підприємствах комунальної власності, які зазначила Алла Афанасівна, існують борги з заробітної плати. На чергову сесію обласної ради знову винесено питання щодо надання фінансової підтримки обласному комунальному підприємству «Облводоканал». Це не вперше. Тому завдяки цій фінансовій підтримці ми вважаємо, це питання буде вирішено. Але правильно зазначила Алла Афанасівна, заборгованість заробітної плати – це наслідки економіки підприємств наших. Відносно житлово-комунального господарства, тут багато проблем пов'язано з своєчасним прийняттям тарифів. Це дуже таке питання складне щодо прийняття і сприйняття цих тарифів. Тому дійсно є проблема в житлово-комунальному господарстві, і як наслідок криза виникла у Енергодарі. Там одне підприємство комунальне, де працювало більш ніж 400 осіб. Вони були переведені на інші підприємства, але з ними не розрахувалися. І на нових підприємствах, які зазначила вже Алла Афанасівна, дійсно виникли борги. Ми звернулися, є такий ще орган у нас, Головне управління Держпраці України в Запорізькій області, яке за своїм функціональним призначенням має вживати заходів до порушників трудового законодавства. І ми знаємо, що вже закінчилась перевірка на цьому підприємстві, яке порушило законодавство. Керівнику виписано припис, але сьогодні спілкувалися з мерією, і там є погляд на вирішення цієї ситуації. Будемо сподіватися, що все, що ми сьогодні почули, буде правдою і це питання буде вирішено. Але Алла Афанасівна каже про те, що комісія 19 червня, хочу зазначити, що ми змушені були, оскільки питання в комунальному господарстві, вони мають особливий характер, ініціювати створення комісії житлово-комунального господарства при департаменті житлово-комунального господарства. Тому туди буде запрошений власники на цю комісію для того, щоб получилася відверта бесіда. Дякую. Я нагадую нашим телеглядачам, що до студії можна зателефонувати 239-02-19 і дивіться нашу програму наживо на фейсбук-сторінці ЮА Запоріжжя і на нашому сайті. Пане Павло, а ви чим можете, ваша організація може допомогти в цій ситуації? А я хотів би сказати, що люди, які працюють, мають право відповідно до Конституції отримувати гідну заробітну плату. А це перше. Друге, норми Конституції також більш конкретно регулюються в законі про виплату заробітної плати, що незалежно від того, хто це комунальне підприємство, державне або приватне підприємство, повинно своєчасно, не менше ніж два рази в місяць, виплачуватись заробітна плата за виконану роботу. Це перше питання. Друге, якщо порушуються права людини в частині виплати заробітної плати, необхідно своєчасно звертатися, вирішувати це питання як в досудовому, а якщо не виходить, в судовому порядку. Тому що, як правило, якщо підприємство заходить в круті борги і починається стадія банкрутства, то тоді виплата заборгованості по заробітній платі відбувається в тій черзі, яка виникає вже після винесення рішення суду і надходження до Державної виконавчої служби виконавчого листа відкриття виконавчого провадження. Тому я не раджу людям затягувати з цим питанням.
зобов'язанням. Звертайтесь до нас, і, будь ласка, ми вам роз'яснимо, яким чином діяти. До речі, ми, готуючись до цієї програми, зустрілися з пані Тетяною Відлогою. Це вона вже стала юристкою, фахівчинею з цивільного права. І я хочу, покажіть, будь ласка, нам пані Тетяну, вона поділиться власним досвідом, як вона виборювала свою заробітну плату. Я була незаконно звільнена з державного підприємства, мені не виплатили заробітну плату і всі супутствуючі, всі виплати, які потрібно виплатити при звільненні людині. І я була вимушена звернутися до суду для того, щоб відстоювати свої права. І я пройшла всі ці кола, мене було поновлено на посаді, мені виплачена заробітна плата за вимушений прогул, і виплачена заробітна плата і всі виплати, які були не виплачені мені, за вся заборгованість була виплачена за попередні періоди. І це спонукало мене до того, щоб я почала вивчати право більш досконало, почала дивитися, як інші люди виходять з такої ситуації, і почала допомагати людям, які попали в таку ситуацію. Я маю успішний досвід, в мене жодного програного діла, справи немає. І це говорить про те, що наша держава, наш законотворець намагається захистити робітника, захистити просту людину, яка працює на заробітну плату, яка сама не може себе захистити. Отакий доволі позитивний досвід. От, і перш ніж ми продовжимо нашу розмову, я хочу показати нашим телеглядачам, що відбувається далі після того, як пройшов суд. Суд ухвалив позитивне рішення на користь позивача. Ми поспілкувалися з заступником начальника головного територіального управління юстиції з питань державної виконавчої служби, начальником управління державної виконавчої служби Антоном Проценко. Покажіть нам, будь ласка, цей сюжет. На даний час, якщо, скажімо, виділити основних боржників по області, то це три підприємства. Державне підприємство «Кремній полімер», та Державний проєктний інститут «Запоріжський цивільпроєкт». А також в Мелітополі знаходиться підприємство, державне підприємство «Мелітопольський завод «Гідромаш». Державний виконавець вживає відповідних заходів щодо виконання рішень судів. На підставі рішень судів видається виконавчі листи, і громадяни звертаються до органів державної виконавчої служби з метою захисту своїх прав та стягнення коштів з боржників юридичних осіб. І у державного виконавця є певні заходи примусового характеру, які він вживає для того, щоб виконати дане рішення суду. Наприклад, державний виконавець першочергово після відкриття виконавчого провадження звертає стягнення на грошові кошти, що знаходяться на рахунку підприємства, що заборгувало заробітну плату. Вживаються заходи щодо опису рухомого майна, виявлення та опису рухомого майна, в тому числі цінні папери, автотранспортні засоби та інше майно. Після цього вживаються заходи щодо звернення стягнення на нерухомість. Однак ми всі повинні розуміти, що, як правило, в 50% випадках за підприємством може взагалі не значитись будь-якого майна. І це, звичайно, перешкоджає виконанню рішення. Якщо боржник за своїми боргами не може здійснити виплату у зв'язку з відсутністю майна. Тобто державним виконавцем перевірено всі активи, рухоме, нерухоме майно, фактично відсутнє, не зареєстроване за боржником. Це унеможливлює виконання рішення. Однак державним виконавцем, якщо керівником підприємства фактично перешкоджається виконання судового рішення, державний виконавець вправі звернутися до правоохоронних органів щодо притягнення керівника підприємства до кримінальної відповідальності за умисне невиконання рішення. Тобто дієвими заходами, що вживаються державними виконавцями Запорізької області, стягнуто вже в поточному році 47 мільйонів гривень на користь фізичних осіб, які не отримували заборгованість заробітної плати.
Ну, доволі оптимістична розповідь, да? Скажімо, вселяє надію. От, я хочу сказати, що наша програма добігає кінця, і перш ніж ми попрощаємося із нашими телеглядачами, я хочу вас попросити, щоб ви, кожний із свого фаху, дали поради, що робити людям, які опинилися в ситуації, коли роботодавець заборгував суму якусь там заробітної плати. Перше, що хочу сказати, що боржники, які були зазначені в сюжеті, мають заборгованість більше 10 років. І вони вже є економічно неактивними. На жаль, приєдналися до тих 90 мільйонів ще два підприємства, які не мають відношення до мешканців нашої області. Але вся наша сьогодні, це, до речі, одне підприємство Львівської області, це Дрогобицький завод автомобільних кранів 30 мільйонів, і 6 мільйонів – це підприємство міста Дніпро «Інтермікро Дельта». Це банкрути, які обліковуються у нас, але вони не мають відношення до мешканців Запоріжжя. Це так, довідково. А відносно, що робити людям? Перше, що ми сьогодні з вами говорили, про легально зайнятих людей, які можуть звернутися за правовою допомогою до всіх можливих громадських організацій, Центру правової допомоги, і, я вважаю, до все ж таки Головного управління Держпраці. Оскільки з 2017 року саме Держпраця отримала дуже важливі важелі впливу, сьогодні за несвоєчасну виплату заробітної плати роботодавець має сплатити 12,5 тисяч гривнів за кожного працівника. Тому, якщо люди працюють легально, треба звертатися до Головного управління Держпраці своєчасно, після того, як трапився цей випадок. До речі, хочу зазначити, що сьогодні лише один телефон в цьому органі працює, 707-80-96. Знаходиться цей орган на північному шосе 25, то не треба зволікати, бо коли це підприємство знаходиться в банкрутстві, це через виконавчу службу дуже важко потім повертати борги. Я перепрошую, пані Ірина, ще раз телефончик скажіть. 707-80-96. За цим телефоном зв'яжуть з нужними спеціалістами і отримують консультацію, або людина зможе залишитись заяву. Дякую, пан Павло. Я хотів би сказати, що люди самі повинні захищати свої права. І така можливість є і через звернення до Держпраці, і через звернення до наших бюро, місцевих центрів, а також де їм роз'яснять порядок реалізації своїх прав, а у певних випадках за рахунок держави призначують безкоштовно або фахівців, або адвокатів, які будуть представляти їх інтереси в суді, або перед установами. А також є у нас дуже чудова довідкова платформа. Вона називається WikiLegalAid. Заходите в Google, набираєте, і там є повністю всі роз'яснення з норм трудового права. Є приклади, яким чином написати заяву, як звернутися до суду, які вимоги є до позовної заяви, які документи треба подати. Якщо ви самостійно не зможете, будь ласка, звертайтесь до наших установ або на телефон гарячої лінії 0800-213-103. В телефонному режимі вам підскажуть, куди звернутися і як це зробити найбільш швидко. Чим швидше це зробиш, тим є більша вірогідність того, що тобі повернуть твої напрацьовані, зароблені чесно кошти. Дуже така продуктивна, скажу, інформація для наших телеглядачів. І ще маю одне таке коротеньке запитання і до пані Ірини, і до пана Павла. Чи є у вас випадки, коли люди, ну, дякують за допомогу? Чи сприймають таку допомогу як належне? Ну, є випадки, коли люди приходять, і ми із заробітної плати і повертаємо, допомагаємо повертати борги з тих же лікарняних, спілкуємося з фахівцями відповідних фондів, підприємств і таке інше. Але це поодинокі випадки, тому що ми більше працюємо з конкретними роботодавцями за фактом нашого моніторингу.
Ми працюємо більше з людьми, і тому кожен успіх у справі – це подяка від людини. Це перше, і задоволення наших фахівців або адвокатів за успішно проведену роботу. Ну, я думаю, що це вас надихає нести добро людям. А наша програма добігла кінця. Я прощаюсь з телеглядачами. До наступних зустрічей у темі дня.